Вітаю. Доброго дня. Доброго дня. Вітаю. Доброго дня. Привіт. Доброго дня. Да, доброго дня. Доброго. Доброго дня. Доброго. Добрий день. Добрий день. Ма, ви тут у нас не були, да? Ну, ось, будь ласка. Тут у вас. Да, у нас. Да, у нас є таке, таке місце, ми тут працюємо. Не думали, що будемо користуватися цим, але такий час воєнний. Були тут, але не у вас. А, зрозуміло, вибачте. З гумором зараз не дуже. У вас тут побували. Да, да. Ну, а зараз користуємось цією нагодою. Тут, в принципі, у нас більшість відеозв'язків з різними партнерами відбувається тут. Тому працюємо. Виглядаєте гарно. Хочу вам подякувати. Робите велику роботу, правда. Правда, дуже. Всі, я не знаю навіть, чи дивився наш глядач, чи іноземні глядачі, наше телебачення. Тому що ну, люди вже переходили в інші інтернет-платформи, різні речі. Але так, як зараз дивляться всі наші медіа, мені здається, давно такого не було. На жаль, причина. Тим не менше, знов таки, дякую вам за цю зустріч. Ми розуміємо, часу мало у вас. І за зустріч саме з українськими журналістами. Я знаю, що ви постійно працюєте за кордонами. Це правильно, це треба обов'язково. Але ми ті люди, яких саме українці дізнаються, що відбувається. І мені дякуємо ще раз за цю зустріч. Це важливо, я думаю, для нас і для людей. От, ну, Кристина Бердинська, перше запитання. Можна я про західних і українських журналістів Звичайно. Відреагую? Дуже важливі речі. А для нас, в принципі, так воно і є. 100% об'єднання народу було завдяки саме українським журналістам. І ніяким не західним, при всій повазі. Це факт. Але постачання зброї, я хочу пояснити позицію, те, що я повинен робити і роблю. Постачання зброї, на жаль, залежало саме від того, наскільки це буде щоденно, в щоденному режимі 24/7, завдяки телебаченню, радіо, газетам. Ну, у них багато газет, у нас, на жаль, останнім часом це було не дуже популярно, я думаю, що все це повернеться. Але тим не менш, завдяки всім цим засобам, це все є публічний інформаційний тиск. Тому я дуже хотів, щоб вони це знали. І повірте мені, я не найбільший фанат виступати в кожному політичному колі наших західних партнерів, тому що є дійсно країни, які реальні друзі, прям реально. Ну, поговоримо про них, я думаю. А є різні, скажімо так. Але тим не менш, це єдина спроможність достукатись до них, дойти до них, докричати. Тому пріоритети нам зрозумілі. Це зрозуміло, це абсолютно правда. Будь ласка. Кристина Бердинський, журнал НВ. Зараз всій країні і світу відкрилася страшна правда про Бучу. І такої страшної правди буде ще дуже багато попереду. Ми це розуміємо, це тільки початок. Ми починаємо про це дізнаватися. І з кожною новою Бучею українському суспільству буде все складніше прийняти будь-яку угоду з Путіним. Навіть найвигідніше для України. Ви це розумієте? Що збираєтесь цим робити? І чи будете змінювати якось зараз свою позицію щодо перемовин з Путіним після всього того, що сталося? Дякую за запитання, Кристина. Я думаю, що в цілому це велика трагедія, тому що всі ми, я вважаю себе частиною суспільства, всі ми будемо сприймати навіть можливість про перемовини. Я не про зміст, а навіть можливість щодо перемовин будемо сприймати як виклик. Виклик внутрішній, перш за все внутрішній свій, людський, як же ж, ну, а як же ж тепер, а потім, коли ти себе береш в руки, а це просто потрібно робити, я вважаю, що у мене немає просто іншого вибору, то буде інший виклик, виклик всередині держави. Тому що всі розуміють, що те, що вони зробили, пробачення цьому немає. Ми повинні це знати.
І так, як ми комунікуємо це і публічно, тому що ми в цьому відверті, і я, і ви, і кожен з нас, і ми не хочемо брехати і знаходити баланс навіть в інформаційному просторі. Настільки це огидно і настільки це трагічно те, що виглядає. І так не можна казати кожна Буча, да? Але тим не менш кожна така трагедія, кожна така Буча буде бити просто тобі по руках, як така, по руках бити щодо тих чи інших перемог. І тут треба бути, знаходити все одно можливості щодо таких кроків. Я так вважаю. Хочеться, щоб ці перемовини, щоб вони були з більш міцною позицією. Тому тут всі є ті самі елементи щодо підтримки нашого населення. Перш за все, це об'єднання суспільства, і розколювати його не можна, неможливо. І ми нікому не будемо давати це робити. Тому що завжди є бажаючі. Об'єднання суспільства, потужне озброєння, тому що ви повинні знати, що Збройні Сили сильні, але є, ми розуміємо, що таке витримка, що таке втомленість. І незламність – це не значить, що немає втомленості. Наприклад, у людей, які заблоковані в Маріуполі, ми просто на фізичному рівні. Просто на фізичному рівні я точно знаю, що там відбувається. І коли у вас буде ця кривава, можна сказати, мозаїка чи пазл такий, ви будете розуміти, що ось, будь ласка, треба обирати кроки. І тут треба обирати. Не те, що у мене немає виходу. Для мене не є це проблема. Я абсолютно спокійно приймаю рішення. Для мене це не є проблема. Проблема, тобі хочеться чи не хочеться, так питання стояти не буде. Буде точно стояти питання перемовин. Питання тільки, наскільки ти міцний будеш за столом перемовин. А це залежить від оцих важливих пунктів, про які ми тільки почали з вами говорити. Просто на сьогодні сказати, що давайте ні про що не будемо більше говорити, позиція, вона найлегша. Просто вона найлегша сказати, що ну я з тобою не буду говорити. І зрозуміло чому, після того, що ви зробили, ось, будь ласка. Найскладніше – це говорити, що вони зробили, визнати їх ворогом, знати, що це конкретна війна Росії проти України, все це визнати. Ми вважаємо, що це геноцид, вважаємо, що вони повинні понести всі покарання за це і при всій цій позиції знайти можливості для того, щоб зустрічатися. І при цій зустрічі знайти вихід з цієї ситуації і при цьому виході не втратити свою територію. Я вважаю, що треба ставити собі таку планку щодо цих перемовин. А там буде, як буде. Може так статися, що і не буде зустрічі. Може так статися. Володимире Олександровичу, от за 40 днів вже українське суспільство побачило такі дві найбільші больові точки. Це Маріуполь, про який ви сказали, і це Буча, яка відкрилася позавчора в усій своїй трагічності. Я хотіла б спитати пана президента, чи ви готові стати послідовником Голди Мейр, яка оголосила процедуру відплати? І протягом 20 років ізраїльський Масад шукав злочинців, які влаштували різанину стосовно ізраїльських громадян. Ви готові сказати тут і зараз, що ми дістанемо кожного, хто не ракетами вбивав, як в Бучі, українських жінок і дітей, а гвалтував їх очі в очі? Чесно кажучи, я вчора це вже сказав. Може, це було поки що не так відверто, як це очікує сьогоднішній чи теперішній час. Ми точно будемо цим займатися. Відповідно, будуть збиратися списки. Тобто є порядок, тому що ми в цивілізованому світі з вами живемо. І тому є порядок
який буде йти згідно законодавства, і не тільки чинного законодавства, міжнародного права. Ми домовилися, вчора у мене була, позавчора, якщо чесно, ми домовилися, що буде спільна комісія разом з міжнародним, з Європейським Союзом. Ми домовилися тільки що до нашої зустрічі, у мене була якраз остання розмова з Урсулою фон дер Ляйн. Вона також повинна була публічно заявити, що ми робимо це. Я чекаю на її приїзд до Києва. Буде найближчими днями, не знаю поки що термін. Прокурори різних держав будуть займатися, спільна комісія буде займатися всіма цими злочинами. І окремо є наша справа, внутрішня, про яку ви сказали. Внутрішня справа до цих злочинців, які катували наших людей. Всіх видів, які ми бачимо, ми починаємо збирати цю інформацію, будемо шукати всіх цих людей. Ігор Попков, канал «Україна», «Україна-24». От ми зараз про списки, активно з'являються вони в телеграм-каналах та в інтернеті російських нелюдів військових, які вчинили увесь цей жах на Київщині. Скажіть, будь ласка, як все ж таки Україна домагатиметься того, аби всадити цих вбивць на чолі з Путіним на лави підсудних? Як світ буде нас підтримувати? Чи буде підтримувати хто конкретно? Ну, в принципі, я частково тільки що відповів, що буде створена така комісія. Вона вже створена, доєднається наш генеральний прокурор і обов'язково доєднається людина з Офісу Президента. Ми домовилися з Європейським Союзом, тому що дуже важливо для мене отримувати інформацію щоденно, ну, щоденно, там, час від часу, як йдеться цей процес. Тому що, чесно, не хочеться. У нас був Іран, був MH17. У нас такого не такого. Але такі речі, вони з'являються в житті і в історії людства. Да? І дуже хочеться, щоб це не було вирішено за 20 років або за 30 років. Треба постійно цим займатися. Поки що більше цього я не можу вам сказати. Більше механізмів я не бачу. Вважаю, що внутрішній український механізм про який от ми почали говорити тільки що з колегами. Я думаю, що він буде дуже дієвим, тому що є люди, які дуже хочуть знайти тих злочинців, про яких ви говорите. І я думаю, що ми знайдемо правильний формат. Якщо закон не буде вирішувати це питання міжнародне, то український закон буде знаходити вихід з цієї складної ситуації, з цієї трагедії. Але це невигідно. Мені здається, все ж таки невигідно затягувати цей процес і Європі, і світу, тому що вони бачать, доказів дуже багато. І, на жаль, як тільки що ви сказали, що докази будуть тільки з'являтися, менше їх не буде. Там ще Ізюм попереду, там багато всього, куди немає доступу. Окупаційний Мелітополь, Бердянськ. Ми, повірте, що ми... Ну, не те, щоб повірити, просто ми не уявляємо собі, що там відбувалося. Це цікава процедура, як ми будемо витягувати. Просто цікава процедура, як ми будемо витягувати цих людей, вбивць, так, з території Росії, для того, щоб їх покарати. Знайдемо цю процедуру. Знайдемо, буде план дії. Я думаю, що тут ніяких секретів немає, тому що ми відкрито говоримо, ми це будемо робити, тому немає сенсу тримати в секреті, яким чином ми будемо їх знаходити, цих людей. Пане президенте, Олена Римовська, Суспільне мовлення. У мене коротке запитання уточнення до запитання Крістіни, точніше вашої відповіді. Чи залишаються в силі ті пропозиції української сторони, які були озвучені в Стамбулі? Так, тобто Росія, зокрема, як один з гарантів безпеки і те, що ми погоджуємося на нейтральний статус. Тобто після Бучі, так, після того, що ми побачили, чи ці пропозиції актуальні. І, власне, моє запитання, до чого ми готуємося на Донбасі, чи в нас є розуміння, які сили росіян будуть залучені в цю операцію? Дякую. Дякую за запитання. Перша частина. Дві теми актуальні, які обговорювалися з росіянами, обговорювалися набагато більше, коли вони прийшли до нас
з впевненістю перемоги за три дні і окупації, і з ультиматумом, який складався із 6, мені здається, пунктів, які розбиралися на підпункт. Те, що ми бачили і в медіа, тощо, це не була якась також закрита інформація. Із цих пунктів всіх ми зрозуміли, що ніхто, і вони зрозуміли, ніхто виконувати ультиматуми не буде. Є питання, які обговорювалися з ними на зустрічах. Можна нам посидіти? Будь ласка, дякую. Є актуальні питання. Питання найголовніших гарантій безпеки. І тут, якщо чесно, для нас там є важливі елементи. Для мене особисто. Гарантії безпеки, в принципі, хто ці люди, які гарантують нам безпеку? Яку безпеку гарантують? Чи буде це виконуватися? Наскільки це можливо, коли один з цих учасників Російської Федерації після тієї Бучі, то, що ви сказали, чи можливо в це вірити в принципі? Тобто, наскільки це юридично вагомо і потужно? І ці гарантери, що вони гарантують? Які пункти і які конкретні ці гарантії? Все це обговорюється на рівні радників, чи радників безпек, чи замів тих чи інших радників, лідерів цих держав. З Францією на сьогодні, з Францією, Сполученими Штатами, з Німеччиною, з Туреччиною, з Великобританією, Польщею почали роботу. Вони дуже хочуть доєднатися. Італія і Ізраїль. Я хочу пояснити, я намалював зараз коло тих перш, є Ірландія, є багато наших друзів, які хочуть долучитися, але це другий етап. Перший етап, тобто коло цих гарантерів, наскільки вони потужні і що вони готові гарантувати нам. Обговорення що? Тому що всі ці різні країни готові гарантувати різне. Поки що ми не отримали конкретний перелік тих гарантій, чи перелік тих країн, які готові 100% включитись за вас. Це важливий дуже момент. Для нас не потрібно мати 40 країн світу, які готові по команді, по дзвінку, по домовленості включитися і воювати за Україну. Для нас це не потрібно. Нам потрібні серйозні гравці, які готові на все. Нам потрібне коло держав, які готові упродовж 24 годин надати будь-яку зброю. Нам потрібні окремі країни, від яких реально залежить санкційна політика. Да? І щоб вони всі ці санкції глибоко, заздалегідь розроблені, щоб вони також були виписані, і вони в першу секунду ще не були жодної кулі. Те, за що ми боролися. Щоб в першу секунду, коли ми почули погрозу, погрозу з боку Російської Федерації, коло цих держав з'єдналося і упродовж там доби, двох-трьох днів ввели все одразу. Заблокували. Просто під колбу загнали таку державу. Тобто, якщо всі ці гарантії на різних рівнях, тому що різні країни зможуть надати різні гарантії. Різні, ми впевнені. Поки що всю цю історію ми не склали, тому що не було зустрічі з нами всіх радників, окрім Російської Федерації. Тобто ми хочемо зустріти з усіма, вони сказали, що вони готові з нами зустрічатися, готові про це говорити. Але ще раз підкреслю, цієї зустрічі в Україні ще не відбулося. Ми чекаємо на неї найближчі часи. Ну, не години, я маю на увазі, да? Якщо це відбудеться, тоді, тільки тоді, з розумінням, що у нас є ті чи інші гарантії безпеки, тоді ми можемо продовжувати цей перший кейс під назвою гарантії безпеки для України, які передбачають позаблоковість воєнному тому чи іншому блоці. Да? Тому саме так ми можемо діяти. Тобто Україна від свого плану в цьому сенсі поки що не відступає від того, що було озвучено в Стамбулі і те, що ви зараз озвучили. Дивіться, я би не сказав, що все те, що було озвучено в Стамбулі, так воно і йде. Тому що є багато деталей, дуже багато деталей.
Там я чув від Російської Федерації, вони говорили, в принципі, про свою якусь іншу мапу кроків. Я про неї, чесно кажучи, не дуже глибоко знаю. Вона не дуже відрізнялась від перших їх ультиматумів, якщо чесно. Вони, ну, дійсно зробили якісь кроки назад, тому що зрозуміло, що так воно не спрацює і не буде працювати з нами. Ми на це не погодимось. Тому вони вимкнули деякі пункти. Але, тим не менш, в гарантіях безпеки вони, ну, були близькі до розмов з українською делегацією, але неточними були. Я ще раз говорю, що точність залежить від конкретних гарантів. Кому ми віримо, що нам обіцяють. Якщо там гарантії безпеки в Чорному морі, значить у нас там повинна бути Турція. Вона підкреслює, вона підтвердила, Ердоган підтвердив. Але підпису Ердогану я не бачу поки що. З радниками по безпеці ми не зустрічались. Спільного розуміння поки що ніхто не чув до кінця. Тому поки що це, скажімо так, знаєте, всі позитивно налаштовані до України із цих гарантій. Але цього замало, ми з вами мали такі вже домовленості і папірці. Тому це перша частина, велика частина. Там важлива частина, яка наша армія. Яка наша армія? Фраза про демілітаризацію, ми її забули ще навіть тоді, коли мені пропонували виїхати з Києва. Ми їм сказали, що фрази денацифікація і демілітаризація, забудьте, ми навіть про це говорити не будемо. Денацифікація звучить просто образливо. Ми можемо в ваш бік використовувати цю фразу. І як показала та сама Буча, ми були праві. Да? Тобто це не до нас питання. Хочете вам до себе ставити перед дзеркалом це питання. А демілітаризація ми не сприймали. Цю історію. Тому для нас це виглядає дуже зрозумілим. Гарантії безпеки, яка у нас там буде армія. Ми пояснили, що армія повинна бути відповідна тієї армії, яка у нас існує, яка спроможна захищати нашу державу. І далі там йдуть деталі, коли люди про щось там говорять на технічному рівні. У нас є позиція, вона спільна з головнокомандуючим. Ми розуміємо, що ми робимо. Це якщо ми говоримо про такі важливі пункти. Ми розуміємо, що навіть якщо ми підпишемо з вами найпотужнішу угоду, ми розуміємо, що через 2 роки Росія може повернутися. Ну, просто розуміємо це. Ось і все. І якщо ми з вами приймаємо це, то відповідно і так і діємо. Мало того, я знаю, що і наші представники української делегації, я знаю, що Давид, він точно передавав комунікаційно від мене те, що ми не віримо, тому там, коли ми будемо говорити ті чи інші речі технічні щодо обороноздатності нашої держави, ми одразу говоримо, ми будемо будувати таку державу, яка спроможна захистити себе сама. А вже ж ми не можемо воювати постійно, ми не можемо на нашій території воювати з Росією, вони там якось будуть розвиватися, а у нас війна, нам це не підходить. І гарантії безпеки нам потрібні. В принципі, це правильний підхід. Це перший пункт, який я, чесно кажучи, вам зараз сказав, достатньо поверхньо. Є багато деталей, навіть про які я зараз не хочу говорити, тому що до них, в принципі, треба дійти. Окрема розмова, гарантії безпеки. Я б з ними так, в принципі, не грався, тому що це важливо. Для нас безпековий союз важливий. Вступ в НАТО ми готові завтра вступити. Навіть якщо це умови Росії, ми не скриваємо. Я про це говорив і Єнсеку, НАТО і лідерам держав, від яких залежить вступ України в НАТО. Ми вже віддали багато людей, багато життів, щоб боятися казати те, що ми думаємо. Якщо завтра нам запропонують вступити в НАТО, завтра, не грати знову з нашим життям, а серйозно, будемо, значить, вступати. Але цього не буде, на жаль, і не сталося, на жаль. І тому ми будемо будувати ті гарантії безпеки для нас, які можуть захистити нас, захистити життя. Ми і так можемо себе захистити, ми вже розуміємо. Але захистити всіх людей – це задача складніша.
Другий пункт там, про який обговорювався, це, наскільки я пам'ятаю, це Крим. До Донбасу руки не дійшли, тому що Росія має своє бачення Донбасу, а ми маємо своє. Тому у мене була проста пропозиція, що я вважаю, що ми не зможемо домовитись одразу по всіх пунктах. Це неможливо, якщо навіть у нас будуть перемовини. Неможливо. Неможливо. І якщо сторони хочуть закінчити війну, а сторони тут вже не тільки сторони війни, це ми і Російська Федерація, це вже і західні наші партнери. Вони всі учасники в цьому. Тому що вони гарантери будуть безпеки. Тому я і кажу, якщо всі сторони хочуть, щоб війна в Україні закінчилась між Росією і Україною, то всі повинні над цим працювати щоденно. Даруйте, я ще уточню з приводу Донбасу, до чого ми зараз готуємося, поки війна. Щодо Донбасу. Йде скупчення військ, однозначно. Там немає ніякої іншої мети. Ми точно це розуміємо. І тут ніякої великої стратегії, ми вважаємо, у Російської Федерації немає. Вони не зайняли цю частину, вони займають Донбас. Донбас і південь України, і коридор до Криму, і Херсонську область, і Запорізьку область. Нам, в принципі, зрозуміло те, що вони роблять. Для того, щоб їм це вдалося, вони будуть битися за Донбас. А Маріуполь для них, на жаль, це для нас життя, для нас це місто. Вони не розуміють, що це. В принципі, для них це медалька, яку вони хочуть повісити собі на груди. Приблизно так. Андрій Куликов, Громадське радіо. Пане президенте, ми тут більшість фахівців у телебаченні, і в цьому ми схожі на вас. І ви знаєте, що розповідь треба сполучати із показом. Тому я хочу показати тим, хто нас дивиться, оцей знак. Ви його знаєте, але багато хто не знає, що це тамга. Це священий для кримських татар знак. І мої друзі, кримські татари, які зараз воюють, вони йдуть в бій, хто з вигуком «Аллаху Акбар», що, до речі, муфтії не дуже схвалюють, хто каже «Іншалла», помолившися. Ну, ми чуємо в цьому і в тому – це слава Україні. І кожен з нас – християнин, юдей, буддист, мусульманин – боронимо країну. І для багатьох незрозумілими стали оці 15 років нібито паузи чи якогось мораторію на переговори про Крим. Це не мораторій, неправильно. Я розумію. Можна я кажу, як хтось. Я закінчу запитання. А, вибачте, будь ласка. За цей час Росія наповнить окупований Крим ще більшою кількістю антиукраїнських і антикримсько-татарських настроєних людей. Вам не здається, що це небезпечно? Ну, я подивився, де ми знаходимося з Кримом, перш за все, в якій точці, і які у нас спроможності повернути Крим не дипломатичним шляхом. Це перше. Я б відповів би собі на це питання, потім би розглядав би, а що ще є і як ще можливо. По-перше, що було розуміння, 10-15 років – це деякий формат пропозицій з боку України, і я думаю, десь стільки ж відсотків, що Росія на це погодиться. Десь 10-15 відсотків. Чому? Тому що 10-15 років це не піднімання, не про те, щоб не піднімати цю тему. Це домовленість сторін, що упродовж 10 років сторони повинні вирішити питання Криму дипломатичним шляхом. Тобто, якщо ми беремо з вами дипломатичний шлях, це формат, який пропонується не вирішувати це зараз, а вирішити хоч завтра, упродовж цього. Чому? Ну, є аспекти, які я вам хочу сказати, а які я не можу. Тобто, я начебто всі хочу вам сказати, і навіть
іноді дуже важливо порадитись, але не можу. Тому я вважаю, що це рішення непогане, але я вважаю це зараз. Також важливо, щоб ви зрозуміли, про що я. Що я думаю зараз, і що я буду думати завтра, і що ми робили вчора, це можуть бути абсолютно різні речі. Це не значить, що ми не виконуємо свої обов'язки або домовленості. Просто на сьогодні, якщо б сьогодні були домовленості по Криму такі, я вважаю, що це перемога України. Абсолютно. Тому що вирішувати пакетно всі спори, чи війну закінчувати з Росією пакетно, складно. І я думаю, мало ймовірно. І я впевнений, що мало ймовірно. І деякі речі вирішувати з танками на своїй території, або з ракетами, або з можливістю прильотів цих ракет неможливо. Навіть до суспільства неможливо. Ну, ніхто тебе не почує і правильно зробить суспільство. Тому що ракети летять, а ти говориш про щось. Розумієте, да? Тому я вважаю, що це сильна позиція, що якщо дипломатичний шлях, то можна це вирішити упродовж 10 років. Це є домовленість, які через 10 років або 15 не існують, якщо сторони були неспроможні це вирішити таким шляхом. Це не просто компроміс, я хочу вам сказати. Я впевнений, що тут і немає близько компромісу, і що він може з'явитися з того боку, і він попереду. Це запросна позиція, так і є. А вже ж головна наша позиція – йдіть з нашої території. А вже ж. Ну, в цьому не буде жодного розуміння, ми з вами розуміємо це, так? Принаймні, в тому форматі, про який ми зараз говоримо з вами. Тому це, я вважаю, що це дуже непогана позиція, ще раз, на сьогодні. На сьогодні позиції можуть змінюватись. Стоїть Донбас, позиція одна. Складно там, позиція інша. І вона не вся залежить від вас, вона її змінюють. Ми це бачили з Російською Федерацією. Та і історично всі ми бачили, як змінюється позиція в ході війни. Не коли вона на паузі, або не коли вона закінчилась, або не коли закінчилась перша частина. Наприклад, виведення військ. Війська вийшли, потім друга частина розмови, і вона інша вже. Вона інша для всіх, для нас, для суспільства, для всіх інша. І дуже складно, коли у тебе, не дай Боже, Маріуполь, не дай Боже, їх 5. І твоя позиція, вона може бути така сама потужніша. Але ще за тобою ще багато всього. Багато різних умов. Тому я вам відповів те, що я думаю про ситуацію з Кримом. Я ні трохи не сумніваюся, що ви відповіли те, що ви думаєте. Але мову про військове вирішення питання завели перший ви. В моєму питанні цього не було. Там було просто спроба залучити увагу до того, що Росія здійснює ще один акт геноциду. Якщо зараз під час агресії вбиває, що називається, як там, голокост кулями, то там вони замінюють населення, масово організовуючи завезення і навпаки, певним чином депортацію, ще й мобілізують українських громадян. Я дуже вам вдячний, пане президенте. Андрію, я вам хочу сказати, що якщо ви візьмете людей, які сьогодні з нами воюють, то деякі люди, на жаль, чесно кажу, які стали сепаратистами, вони більш злі, ніж російські військові. І тому ще треба не забувати, що ситуація з людьми, які знаходяться на тимчасово окупованому Донбасі, і ситуація з людьми, які знаходяться на тимчасово окупованому Криму, вона різна. Різна і з точки зору, в принципі, будь-яких розмов, і з точки зору
що робити з людьми, які так себе вели, а ми конкретно знаємо, хто і як. І вони по-різному. Багато цих деталей складних. Тому я і говорю, що з Кримом питання, незважаючи на те, що всі до цієї війни завжди говорили, ну, з Донбасом якось ми там, а от Крим – це на віки і тощо. Дуже складне питання. Я вважаю, що найскладніше – це Донбас. Я так вважаю. Олександр Мартиненко, Інтерфакс Україна. Знаєте, мені здається, ми за цей час дізналися про себе дуже багато нового, за чого не очікували. От ми говоримо про суспільство, яке супроти всього суспільства. Я думаю, що ми дізналися багато нового і про регіональних, наприклад, лідерів наших. Ну, от мерів міст деяких. Ви знаєте, багато з них вважалися проросійськими свого часу. Ну, м'яко. Так, м'яко кажучи. М'яко кажучи. Ну, от, але вони абсолютно здивували всіх, я думаю, своїх прихильників, своєї позиції. У нас з'явилися нові глави адміністрації, яких ми не чули, не бачили, а тепер просто таких 40-літні мужики, знаєте, які в цей дуже важкий час, да, почали себе проявляти. Я маю на увазі Харків, Донецьк, Луганськ, Миколаїв, само собою. І Чернігів. І Чернігів, само собою, і так далі. От мені здається, що це таке викриття. Да, бажано, щоб це було в мирний час, звичайно, все це несподіванки, але так сталося, що вони дійсно себе проявили. І третій момент – це бізнес. От мені хотілося, щоб ви розповіли дещо про це, про нашу місцеву владу, наскільки ви задоволені тим, як вони працюють в технологічний період. Зараз мова про всі території, перш за все, звичайно, там, де йдуть бойові дії. Про наших мерів, особливо великих міст Півдня і Сходу, і про наш бізнес. Наскільки він зараз виконує ту функцію, яка необхідна і саме зараз? Ну, по-перше, ми всі їм пишаємось в цілому. Це узагальнене відношення. Правда, ніхто не очікував від деяких людей таких реальних кроків, таких чоловічих кроків. Друге, скажу вам відверто, що деякі голови обласних державних адміністрацій, вони не дуже міцні були менеджери до цієї війни. І ми знаємо, що... Але почалась війна і тут. І тут просто перетворення, і люди, я не знаю, змінилися. Це, напевно, це було всередині, але вони не менеджери миру, але точно стали менеджерами війни. І це стало найголовнішим сьогодні. І я в цілому, скажу вам чесно, неочікувано, коли бігли люди, що ми зараз дійдемо до там, бізнесу, до якихось підприємців, чи до якихось політиків, тих чи інших сил. Але жоден голова обласної державної адміністрації нікуди не побіг. І, чесно кажучи, я не вважаю, що це у нас такий був кадровий підхід. Прям такі ми молодці. Але так вийшло, так вийшло, так сталося, що всі ці люди, вони потужні, просто потужні люди. І вони всі на місцях, всі. Всі голови обласних державних адміністрацій. Мери. Дійсно, особливо мери, ну, да, Харків, Одеса, неочікувані речі для суспільства, ми розуміємо. Ні, те, що вони сильні менеджери і були якраз, вони були сильні менеджери в мирний час. Да? Ми знаємо там і харківський мер, він пропрацював вже до цього замом у мера бувшого пана Кернеса, тому ми розуміємо, але те, що в принципі, що він стане таким проукраїнським, не хочу його образити, ну, всі щасливі. Треба сказати чесно, що ми багато всього зробили, щоб голови обласних державних адміністрацій пооб'єднувалися з мерами, щоб мери, голови обласних державних адміністрацій пооб'єднувалися з деякими правоохоронцями. Треба чесно сказати, що ми всі над цим працювали. Сильно, дзвінками, криками, але тим не менш ці команди з'явились. І ми можуть сьогодні пишатися їх міста. І до них сьогодні немає питань. Що стосується мерів, також здивували.
деякі мери здивували, не буду говорити, а не позитивно, які виглядають міцними якраз чоловіками, високими, потужними, а вийшло, як вийшло. Ні, не скажу, але ну, я вважаю, що ми, ну, те, що ми правильно зробили, ще раз, те, що ми об'єднали ці команди, і вони прийшли в себе. Багато мерів прийшли в себе. Деякі, не багато, деякі, да, прийшли в себе. І десь через 3-4 дні війни почали працювати, і потім сказали, вибачте, ми реально просто були не готові. Так, по-людськи поговорили. Нормально. На сьогодні все нормально. І третя частина керівників, яких ми з вами і не знали, і я на рівні президента не знав, в яких районних рад тощо найпотужніше, на мою думку. Тому що людина сама по собі, от так, громада, от маленька громадка якась, чи район якийсь, і маленьке містечко, там кожна людина його знає. І ці люди, дуже сильні люди, на жаль, ми втратили декількох з них. Вони були вбиті, їх катували. Скажу вам відверто, я думаю, що після війни ми обов'язково сядемо і на рівні регіонів будемо розказувати, скільки дзвінків з такими людьми, скільки всього пройшло, як це було, як вони обманювали ворога. Ну, це було щоденно. Декілька разів ми ховали цих людей, ми їх вивозили, потім завозили, для того, щоб вони на площах з'являлися як символ для людей, що вони на місці, але знали, що за ними гоняться. Тобто багато всього було, багато кроків. Важливо, що всі ці люди, яких обрали населення, що вони були такими прапорами. Навіть там, в тих містах, де знімали наші українські прапори, з'являлися такі люди, люди-прапори. Це важливо було. На це ми звертали дуже багато уваги. Щодо бізнесу, складно сказати, чесно, я... Є люди, які виїжджали з грошима, ви це знаєте, так? І багато людей таких було. І неприємно, що серед таких людей були люди, які є чи були депутатами Верховної Ради або їх родичі, виїжджали з грошима. Це не найнеприємніша частина цієї нашої розмови. Ми знаємо, хто виїжджав, розуміємо прекрасно. Є підприємці, які ховалися за тією чи іншою діяльністю, начебто діяльності заради України, уїжджали, їхали за кордон, незважаючи на свій вік. А, дивіться, ну, як до цього ставитись? Я ставлюсь позитивно до українського бізнесу, тому що багато середнього бізнесу, просто на рівні волонтерства, бажання віддати не щось, а віддати все. Навіть щось для себе не залишати, просто віддавали людям без черг, як могли. Завозили їх до себе в магазини, просто їх відкривали. Тому що перші дні, коли у нас була війна, ми щодо зброї, як ми її давали, ми це прекрасно знаємо. Для нас було дуже важливо, щоб вся держава, всі захищали. Неважливо було, як, хто вміє, хто не вміє, що всі захищали. І так само було з продуктами харчування. У нас було багато розмов, багато контактів. Розмов було небагато, вони погодились, що дійсно ми можемо собі дозволити відкривати ті чи інші просто місця харчування, давати людям, немає грошей, хай беруть і накопичують, тому що будуть блокади. Ми розуміли, що будуть блокади. Блокади тих чи інших містечок. Цим всім людям я дуже вдячен, який би бізнес вони не представляли собою, малий, середній, великий, все одно, вони молодці. Я просто хочу нагадати, у нас в минулому житті був прийнятий такий закон про боротьбу з олігархами. Да. Це було так давно. А як в іншому житті, причому, да, таке відчуття. Житті, да, так, точно. Да. Як вам олігархи, саме олігархи, які по-різному себе? Вони вели собі себе по-різному. Висновки будемо робити, коли переможемо. Да, абсолютно по-різному. Як і позитивно,
дехто. Дехто неочікувано хтось став героєм, а хтось перестав бути міцною людиною. По-різному. Олександр Просяник, телеканал «Інтер». Хотів поговорити про, як ви казали, друзів і решту на міжнародній арені. Цієї неділі відбулися вибори у Угорщині, в Сербії. Перемогли, скажімо так, сили, які... Підтримують Росію. Так. Так і є. Так, так. А чи не отримуємо ми таки собі проросійську коаліцію ще й на західному кордоні нашому? І взагалі, як можна відстоювати свої національні інтереси на фоні всієї цієї кризи міжнародних інституцій, по суті? Радбез вічно занепокоєний, ООН, та й ОБСЄ, Червоний Хрест теж маємо дуже нехороші приклади. Що нам з цим всім робити? Була б можливість, я б вам сказав, бо що з цим робити, у нас немає таких повноважень. Але тим не менш. Я думаю, що перш за все люди в цих країнах показали, як вони відносяться до українців. Тому я спокійно до цього відношусь. Який би не був лідер в тієї чи іншої державі, все одно він повинен слухати свій народ, який його обрав. Все одно він не може проводити суто свою політику, як би він не хотів. Ми можемо дивитися з вами на того самого Лукашенка. На жаль, така ситуація, яка вона є між нашими державами. І, на жаль, ракети летіли від нього. І він прекрасно це знає, розуміється. Але ми бачимо, що він щось, якісь кроки він там робив, щоб не вступити повністю в війну. Не факт, що не війде, не факт, що не вступить. Ми цього не знаємо до кінця. Війна не закінчилась. Але тим не менш, тому що йому треба дивитись на народ свій. І народ Білорусі проти війни з Україною. До речі, якщо порівнювати статистику, трагічну, до речі, статистику народу Російської Федерації і народу Білорусі, то ви можете побачити відношення білорусів набагато краще до українців, ніж відношення росіян. Це і правда. Хоча, як то кажуть, вони всі ми сусіди. Так само і Угорщина, це їх право, їх вибори, вони обрали для себе президента чи прем'єр-міністра, да, Орбана? Прем'єр-міністра Орбана. На жаль, я хотів з ним знайти відносини, це правда. Я сам дзвонив декілька разів, я запрошував його на зустріч, я йому пропонував зустріч у нього. Я хотів знайти відносини. Він боявся. Це було ще до виборів. Він боявся, впевнений я в цьому. Він може образитись знов і знов сказати, я нікого нічого не боюсь. Можна до потері пульса це говорити, але всі все розуміють. Він боїться впливу Російської Федерації на його державу. Цей вплив є. Інша справа, подобається йому цей вплив або не подобається, це його особисто. Але тим не менш, народ в Будапешті виходив на площу, ми бачили десятки тисяч людей. Мені зрозуміло, як вони відносяться до українців, впевнено і позитивно. Тому, я думаю, якось ми повинні жити і будемо жити. Союзника у нас в офіційному Будапешті і не було союзника до наших справ. Він, до речі, прямо вас звинуватив, що ви там працювали, ну і традиційно Сорос ще працював нібито проти нього на виборах. Я і Сорос, це, вибачте, зовсім странна річ, зовсім так. А він переміг у виборах, наскільки мені відомо, вже офіційний результат є там. Народ обрав, він прем'єр-міністр. Мені здається, що це його не захистить від того, що в даній ситуації йому прийдеться обирати між Росією і іншим світом. Він може говорити, що я обираю Угорщину, але Угорщина є частиною іншого світу. І вони є в Європейському Союзі, і ми бачимо, які там люди. І ще раз повторюсь, багато разів там був. Тому ми точно розуміємо, що це європейська держава.
він може продовжувати загравати, йому там потрібен дешеві енергоресурси тощо. Довго це не буде. І, але тим не менш, навіть в цьому я не бачу великих проблем в тому, що, що він може для нас зробити. Він блокував вступ НАТО, ну він і буде блокувати, і блокував. Але не тільки від нього залежить. Я б навіть сказав, від нього щодо в НАТО не все залежало точно. При тому, що у нас такі складні відносини, начебто. Хоча я вважаю, що у нас просто немає з ним відносин. А друге, це Європейський Союз. Це може бути єдиною державою чи однією з трьох держав, які будуть блокувати чи не підтримувати Україну щодо вступу в Європейський Союз. Вважаю, він це не буде робити, тому що це відкрита підтримка Росії повністю. А більше нічого нам від нього не потрібно. Дякую. Вадим Карп'як, телеканал СІТВ. Пане президенте, ви днями в інтерв'ю Fox News сказали, що для України у війні з Росією прийнятна буде тільки перемога. Так, скажіть, будь ласка, що у вашому розумінні буде перемогою України у цій війні? Перш за все, щоб не втратити наш суверенітет, це дуже важливо. Друге, я дуже хочу, щоб ми не втратили сотні тисяч людей. Третє, ніякі не можуть бути розмови про те, що ми дамо можливість Крим називати чиєюсь територією. Це тільки наша територія, українська територія. Я згоден з тим, що там може бути питання щодо відтермінування цього, ще раз я підкреслю, це може бути таке компромісне рішення, якщо воно буде коштувати цього. І Донбас для мене – це Україна, і для нас, для всіх – це Україна. Про території, які вони зараз тимчасово окупували, ми просто не говоримо. Навіть не обговорюється будь-який статус тих територій, які сьогодні наші, чи які були повністю під нашим контролем до 24 числа. Про це ми не говоримо, хоча там умови вони такі є. Ми їх чули, ультимативні, з самого початку. І саме війна за Донбас, те, про що ми говоримо, той самий в лапках Сталінград, який може бути, чи буде, буде. Да? Він буде саме за це. Ну і те, що Росія визнала ОРДЛО чимось, я вважаю, що ми повинні знайти вихід з цієї ситуації. Ми, як Україна, для нас ці території, як українські, і збереження їх статусу, як українських, для нас дуже важливо. Я вважаю, що це одна із принципових, важливих для нас речей. Но ще раз повторюсь, я вважаю, що це буде найскладніша історія. І хочу уточнити, тобто навіть якщо станеться так, що ми домовимося про відкат росіян на момент 23 лютого військ, це не буде вважатися нашою перемогою. Я вважаю, що це перемога. Я вважаю особисто на сьогодні це перемога України. Дипломатична, але не у війні. Я вважаю, що у війні, чесно, я так вважаю на сьогодні. Я розумію, ну, де ми, хто ми, що ми за країна, що ми втратили, що ми можемо втратити і що ми зберегли. І я вважаю, що відбити повномасштабну війну в ту точку, з якої вона почалась, до 24 числа, для нас це точно перемога. Я так вважаю. А можете назвати для диванних експертів ціну окупованого Донбасу для тих, хто вимагає його взяти сьогодні і зараз? Можете сказати, яку ціну нам це стане всім? Перший крок, як мінімум, може бути наші найпотужніші воїни, чи
одні з найпотужніших, це ООС, це може бути ціна, тому що те, що вони там, як вони воюють, ну, це вони воюють з саранчою, так це називається на сьогодні. Тобто на одну людину, знаєте, ну, там йдуть, ну, я навіть не можу уявити, скільки людей. А це буде одразу, 40-50 тисяч наших, одразу. І це якщо ми от зараз без тактик, без стратегії, без нічого сказали, ні, вперед біжимо, так не буде, тому що ми не можемо за одну добу, там, чи, ну, умовно сказав, це не одна доба, це 5-6 діб боїв може бути. Але тим не менш, це може все, да, це може коштувати нам в цілому, може коштувати сотні тисяч людей. Так, так і є. Реально живих людей. Але ми повинні знати, що це на сьогодні коштувати. Ми будемо втрачати і забирати життя. І не можна сказати, що ми вже втратили. Так не можна розраховувати. Тому що нашій державі потрібна міцна армія. І якщо ми хочемо найпотужніших, найдосвідчених людей втратити через те, що я зараз хочу, ми повинні зрозуміти, що до нас повернуться і вже не за 2-3 роки, а повернуться в той же місяць. Всі, во всі інші позиції і во всі знову бочі. Це не іграшки. Всі військові про це знають, всі військові про це думають. Це дуже серйозна історія. Тому до цього треба ставитись послідовно. Я вважаю перемогою Збройних сил України і народу України, і дипломатії, і всього в цілому, якщо ми першу частину будь-яких майбутніх домовленостей, які стануться або які не стануться, що там буде в майбутньому, ніхто не знає. Але якщо ми відіб'ємо всю нашу державу до тієї точки, про яку я сказав, і будемо мати розуміння, що чи про що ми будемо говорити в наступний час про тимчасово окуповані території, я вважаю, що це перемога. Ну, на тому і держава наша стоїть, що у всіх є свої думки. Ну, нехай говорять. Ну і трошки далі за перемогу вже хочеться зазирнути. Максим Збруговський, парламентський телеканал «Рада». Честь, пане президенте, для мене особисто бути за одним столом з вами і радість бути віч-навіч із колегами в цей час за одним столом. Ви сказали, що президент має дивитися на свій народ, але і народ має дивитися на свого президента. Це дві сторони однієї медалі. Вся країна дивиться ваші щоденні звернення, надихається цим. Це підтримка України. Цікаво, де ви знаходите підтримку особисто? В сім'ї? Чи вдається вам в цей час знайти хоча б 5 хвилин, щоб поспілкуватися? Які емоції вас живлять особисто? Тому що після звірства росіян у Бучі, звільненій, особисто мене переповнює гнів праведний. І я намагаюся зараз знайти вихід цієї емоції. Цікаво, що вас живить. І якщо мрієте, то про яку саме Україну ви мрієте, коли ви говорите, що Україна буде відбудована, і ми тут повертаємося до початку, коли ви сказали, що Україна зараз є центром? Так і є. Україна є центром. Складно відповісти на першу частину, хоча вона така проста, начебто в запитанні. Дякую. Дякую вам. Але я не можу вам відповісти, напевно, перший раз, так, щоб ви мене піймали. В нормальному сенсі слова піймали. Я не знаю, де я. Я не знаю. У мене немає відповіді. Я просто живу. Я зранку просинаюсь рано і починаю жити і працювати. А потім вночі лягаю спати. Ось приблизно так. Сім'я надихає? Так. 5+5 програма називається у нас. Десь 5 хвилин зранку і 5 хвилин ввечері. Ось і все. Моє спілкування. А гнів надихає? Напевно, я за вами можу повторити це.
Тому що у мене гнів не з Бучі. Я з Бучі трагедія, так і є, але ми бачили деякі речі з першого дня. Я просто не міг, спочатку я не міг зрозуміти, як так можна, а потім паралельно про друзів і не про друзів, щоденне накопичування гніву, але воно надихає. Найголовніше, щоб ти з гнівом не робив якісь висновки, якісь кроки такі, знаєте, тому що від тебе залежить багато речей і багато людей. Ти не можеш собі дозволити витрачати час на результати твого гніву. Да? Але то, що гнів надихає, ненависть надихає. Кажуть, що не можна, щоб у людини було таке відчуття, особливо віруючі люди. Нехай пробачать, я живу цим. Маємо на це право. Да. Все це є, точно. Ну і велика віра в перемогу. Велика віра, що ми їх розорвемо. Ну, таке бажання. І що стосується, яка Україна? Точно не така, яку ми хотіли з самого початку. Це неможливо. Ліберальна держава, на жаль, я можу просто констатувати те, що я... Це не значить, що вона така буде, як ми про неї з вами зараз говоримо. Але абсолютно ліберальна, європейська, там, вона такою не буде, наша Україна. Просто не буде. Вона точно буде йти як міцність кожної хати, я би так назвав, кожної домівки, від кожної людини. Захищена держава, безпека повинна бути номер один. Я думаю, що всі наші люди, це буде наша велика армія. Я думаю, що ми не можемо говорити просто про Швейцарію майбутнього. Напевно, такою держава наша зможе бути через якийсь довгий-довгий час. Але те, що ми станемо точно великим Ізраїлем, своїм, зі своїм обличчям. Те, що ми не будемо дивуватись серйозним, те, що у нас всі інституції, впевнені супермаркети, кінотеатри, будуть представники Збройних сил чи Нацгвардії, будуть стояти люди зі зброєю. Я впевнений, що питання безпеки у нас буде номер один найближчі 10 років. Впевнений в цьому. І розвивати технології всі ці обов'язково будемо. Той IT-напрямок, який у нас непогано розвивався, він буде номер один, тому що все це пов'язано і зі зброєю, тощо, і з різними програмами. Все це обов'язково буде. Це я впевнений. Але держава буде такою, якою її зробила Російська Федерація. Саме такою. Але вона буде демократична? Абсолютно. Абсолютно демократична. Абсолютно. Просто уточніть тоді, будь ласка. Авторитарна держава неможлива в Україні. Просто неможлива. Авторитарна держава програла б Росії. Програла, тому що люди знають, за що вони борються. Вони виходили і боролись не за портрет. Вони боролися, ми всі боролися, вони вийшли. Як ти на мою вулицю зайшов? Вулицю зайшов? Як це ти вбив мою дитину? Як це ти зайшов в домівку мого сусіда? За що вони боролися? Це тільки може бути в свободній державі, в дуже демократичній державі. Демократія обов'язково. Але деякі речі щодо, ну, знаєте, ну нічого, тут тобі, вибачте, тобі тут пити можна, а тобі не можна. Тут можна гуляти, а тут не можна. Тут нічого страшного, а зупинили, ну якось там відмазався і там такого не буде. Тому що ці речі, пов'язані з безпекою, вони, я впевнений, все, тут не в мені питання навіть. Просто самі люди будуть ставити питання. Я віддав дитину в школу. Окей, що там є?
Там є людина зі зброєю, професійна, державна людина на вході. Там є, окей, там рамка стоїть, як туди проходять. Є, є. Там є, куди ховатись, якщо якась ракета летить. Ні, нема, міняємо ДБН, міняємо, перебудовуємо школи. Ось я про що. І ось в таких речах, якщо в тій чи іншій школі, в інституті, в домівках, якщо цього не буде, отут повинен жорстко діяти закон. Ось тут ліберальщини ніякої не має бути. Тобто лібералізм... Мені так здається. Я за уточнення, бо ви сказали, держава ліберальною точно не буде, це стосується безпеки. Стосується безпеки. Саме безпеки. Окей. Не інформаційна політика, не вибір, як тобі жити, витрачай гроші, як ти хочеш, заробляй, як ти хочеш, живи, як ти хочеш. Я хочу, щоб... Але є ось ці правила, знаєте, як зелений, жовтий, червоний, в безпеці повинен бути зеленим, жовтим і червоним, а не получервоним. Мені так здається, що у нас немає іншого виходу просто. Я ще, у мене під час інтерв'ю ви сказали таку фразу, що Маріуполь для росіян це як медалька, яку вони хочуть собі повісити. Так. Скажіть, будь ласка, ну вже Маріуполь наші воїни захищають дуже давно, і давно вони просять про допомогу. Чи можемо ми очікувати, що буде для них якесь військове підкріплення, чи взагалі це можливо? Це дуже складно. Прям дуже складно. Військова деокупація на сьогодні, от прямо на сьогодні, військова деокупація Маріуполя складна. І хлопці ці, яким дуже складно, вони це прекрасно знають. Ми реально на контакті майже щоденно. І, ну, їм важко. Вони дуже міцні. Це правда, їм важко, причому важко по-різному. Там різним людям по-різному важко. Не хочу говорити якісь тонкощі, але так воно і є. Є місія гуманітарна, яка накладає на них відповідні зобов'язання. Це їх побратими, які поранені або загиблі. І так, вони би хотіли, щоб їх там не було, щоб їх батьки отримали їх назад, а поранених ми змогли би вивезти. Щодо цього компоненту, ми домовились на сьогодні з Туреччиною. Ми шукали посередника, якого будуть сприймати окупанти. Туреччина готова. Ми сьогодні, ми це можемо в ефірі говорити, да? На Туреччина готова на сьогодні вивезти кораблями, ми домовились, поранених і вбитих, їх перевезти з Бердянську. До Маріуполя підійти неможливо. Ми не дамо цю можливість. І вони можуть з Бердянська. Тобто ви розумієте, що до Бердянську це все треба, щоб доїхало. І, тобто, у нас вся інфраструктура готова для того, щоб вивезти поранених і загиблих. І ми чекаємо погодження від Путіна. І з ним розмовляю. Я розмовляв з Ердоганом, Ердоган розмовляє з ним. І зараз від нього залежить саме цей момент. В принципі, делегації наші на їх рівні говорили технічний момент. Це я, до речі, до того, що про це можна говорити, але я до чого. Іноді те, що обговорюють делегації, ми не бачимо деяких речей, які важливі. І тому, коли, як сказали диванні експерти, щось говорять, навіщо там зустріч, може і не треба зустрічатись. Але іноді є елементи, а раптом це спрацює. І є елементи, які вони вирішуються не глобальні, про Донбас і Крим. Але є ось такі елементи. І їх багато. І їх також треба комусь обговорювати і знаходити формат. Тому що коли дорога там до 140 кілометрів, вона окупована, да? До Маріуполя і Запоріжжя, 120 чимось там. Ну, вся ця ділянка. І там багато питань. Багато питань, де забрати людей, де щось привезти, якісь харчі, тощо. Хтось повинен якось контактувати з цими окупантами. Ну, якось це потрібно робити. І тому на рівні делегацій це також обговорюється. Окей, тобто, щоб закінчити ситуацію з Маріуполем,
Тобто, от зараз цей перший крок, якщо нам вдасться, то найближчі дні ми побачимо результат. Якщо не вдасться, ми точно будемо знати, що це особисто президент Російської Федерації не дає таку можливість. Хоча з різних сторін всі тиснуть, тому що це вважається все ж таки гуманітарний крок. Це тоді нашим людям всім буде легше. Навіть тим, хто втратив своїх дітей, вони повинні їх отримати назад. Легше буде хлопцям, які там, в Маріуполі, тому що вони по різних причинах сковані цими людьми. По різних причинах. Да. Ось це такий крок. Щодо військового розблокування, поки що ми не можемо про це говорити. Якщо не буде, не для телебачення можна, так? Ну, да. Ну, так. Тоді можу на які-то речі можу сказати. Дякую вам дуже за зустріч. Дякую вам. Дякую.